Не влаштовує різдвяний подарунок? Продай його. Таким правилом керуються французи. І в перші дні після Різдва поспішають позбутися небажаних презентів. Повертають їх до магазинів чи продають в інтернеті. Пропонують книги, відеоігри, домашні начиння, іграшки. Більше розкаже Аліса Орлова. Краще грошима. 26 грудня, у перший післяріздвяний день, у Франції масове полювання на подарунки перетворюється на паломництво з їхнього повернення. Те, що раніше вважалося табу, тут уже увійшло в традицію. Без жодних докорів сумління французи відносять отримані презенти назад у магазини. Дитячі іграшки, вбрання, домашні начиння – усе, що не підійшло або не сподобалося, за наявності чека повернеться на полицю крамниці. Зазвичай 26 грудня в нас багато повернень. Назад несуть усе, що не сподобалося чи не підійшло дитині. Але цьогоріч ситуація трохи краща. Повертають не так багато товарів. Ті, хто товарного чека на небажаний дарунок не має, поспішають пустити його з молотка на онлайн-аукціоні eBay. Так, приміром, лише за 24-25 грудня на сайті з'явилося понад 100 тисяч нових приватних оголошень. 25 грудня о півдні на сайті з'явилося вже понад 100 тисяч нових оголошень. Сьогодні, за нашими прогнозами, їх буде вже 700 тисяч. А до середини січня це число може сягнути 3 мільйонів. Продають абсолютно все. Одні товари користуються великим попитом, іншим так і не вдається знайти свого нового власника. Найшвидше розбирають нові іграшки, відеоігри та аксесуари для смартфонів. На другому місці за популярністю – вбрання від кутюр та парфуми. Речі доволі індивідуальні, і той чи інший предмет одягу, як би добре він не виглядав на фото, у житті людині може не пасувати. Бувають і зовсім провальні оголошення. На продаж виставляють спідню білизну, шкарпетки та навіть секс-іграшки. За даними соцопитувань, 63% французів вважають, повертати подарунки – це нормально. Щоправда, 77% з опитаних уточнюють. Зізнатися про це людині, від якої вони цей подарунок отримали, не готові. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер».